Що стосується подальших напрямків, один з пріоритетів – це є превентивна діяльність. Те, що я казав при своєму представленні, я максимум докладу зусиль для того, щоб мешканці Миколаївщини, області відчули, що правоохоронна система є, вона працює, вони їх бачать, і перші з рішень було для того, щоб збільшити кількість правоохоронців саме на вулицях. Ми трішки змінили наші підходи, спільно з заступниками ми спілкувались, я трішки редагував, і результат, я думаю, буде видно і для нас, і для вас згодом. Сергій Шайхет каже, аби зробити Миколаїв безпечнішим, у місті слід встановити розумні камери, і управління працює над цим питанням. Ми дуже цим займаємось, і там мерія проголосувала, але мені хочеться, щоб наша міська рада не просто проголосувала, а так само прийнялася цією проблемою і все-таки в найкоротший термін поставила камери відеонагляду. Я вважаю, що це дуже допоможе нам, зекономить нам багато часу, і відповідно цей час зекономлений можна буде потратити на інші злочини для, знову ж таки, покращення життя і покращення безпеки в самому місті. Поліцейський розповів, хоче максимально уникнути скорочення правоохоронців внаслідок укрупнення районів області. Ми робили для того, щоб люди все-таки не втрачали свою роботу, ті, які хочуть працювати, а ті, які, на мою думку, не спроможні працювати, ми самі по ним приймемо рішення. Штат фактично не зміниться. Буде перерозподіл по районам, щоб йти в ногу з часом, ми бачимо, які райони більш криміногенні, які, можна так сказати, спящі райони, що там менше вчиняється злочинів, тому відповідно буде перерозподіл як внутрішній. На загальний штат області сильно це не вплине. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.